слово. Рифат Ага, история повторяется такой вообще с цикличностью, да, каждые 5 лет. Вот пришел новый президент, и теперь представителям коренного народа нужно объяснять, кто такие крымские татары. До этого объясняли, и до этого объясняли. Сколько еще вы готовы объяснять, что такое коренной народ, кто такие крымские татары и какие необходимо решать проблеми? Дивіться, я також, як і деякі, хто телефонував з Криму, зараз трошки жалію про те, що все це мають і слухати в Криму. Я догадуюся, які в них там відчуття. Тепер про головне. Скажу, що деякі мої колеги по Меджлісу мені докіряють іноді в тому, що я зайво дипломатично висловлююсь. Але я і сьогодні не буду переходити якісь межі. І тому прошу в студії, в цій, в інших місцях публічних, коли обговорюються під час окупації питання, пов'язане з кримськими татарами, не розкидуйтеся словами «ширма» і щось таке подібне. Не буду продовжувати. Для того, щоб ви мене зараз зрозуміли, я зараз хочу просто вам пояснити на тих мотивах, які для вас близькі. Ви пам'ятаєте, коли, я це звертаюся більше до народних депутатів, коли ви прийшли до Верховної Ради, з чого ви почали? Ви почали визначати комітети, структуру, керівництво, і ви всі переживали в першу чергу за свою політичну суб'єктність. Ви пам'ятаєте, які ви доводи наводили? Хто набрав 73%, хто набрав трошки менше або набагато менше. І ви всі говорили про те, що ваші виборці мають бути почутими через вас. І монофракція, скажімо, вона взяла всі керівництва для того, щоб забезпечити виконанням свої обіцянки, бо вони виграли більшістю голосів українського суспільства. Отже, ви боролися за політичну суб'єктність затято, дуже, так знаєте, сміливо. А в нашому випадку мова йде набагато про міцніше, набагато важливіше. Мова йде про того, ким вважає влада кримсько-татарський народ. Об'єктом чи суб'єктом. Я сподіваюся, що всі ви там в студії розумієтеся, яка тут різниця. Якщо ви вважаєте кримсько-татарський народ суб'єктом, то ви з ним спілкуєтесь, як влада, як якісь інші сегменти, сектори українського суспільства. Якщо ви вважаєте об'єктом, ви робите все те, що вам вдається необхідним, важливим, але вас не цікавить, що відбувається з тим, кого ви вважаєте суб'єктом. Маємо корінний кримсько-татарський народ, маємо його в умовах окупації. Я тут не хотів би, щоб тут було розуміння, особливо у глядачів. Я більш турбуюся про глядачів і особливо про тих, хто в Криму. Тут не може бути якого, знаєте, такого торгу, мовляв, а от кримський татарин, а чому немає там представника, а чому от 1, чи 2, чи 3, а як там в політичних партіях? Має бути цілісна система спілкування і взаємоузгодження у влади з представницькими органами корінних народів, в даному випадку з Меджлісом кримсько-татарського народу. Це ми дійсно почали вибудовувати з попередньою владою. З цією владою нам це не вдається, я це зараз не жаліюся. Ми знайдемо такі форми нашої діяльності, що це спілкування, воно обов'язково відновиться. Я в цьому не маю сумнівів. Але, можливо, для когось ці наші форми будуть трошки неочікуваними. І останнє. Якщо ви не хочете спілкуватися з одним із таких дуже особливих сегментів українського суспільства, це не значить про те, що їхні проблеми, вони зникнуть. Я ще раз хочу, щоб ви всі розуміли. І особливо ті, хто сьогодні впливає на владу. Крим окупований. В Криму заручникам більше, ніж 2,5 мільйонів громадян України.
І серед цих 2,5 мільйонів є всього 300 тисяч корінного кримсько-татарського народу, який не може піднятися і поїхати десь кудись в інше місце, вважаючи Житомирщину чи, я не знаю, Сумщину своєю батьківщиною. Вони вважають всю державу Україну своєю українською державою, але вважають своєю батьківщиною, рідною землею Крим. І у цього народу є виборний орган Меджліс. І якщо влада тут до цього часу не знайшла разом з нами форми спілкування з цим Меджлісом, то це вже не проблема корінного народу, це проблема дійсно влади.